Да, субсидії практично залишились на рівні минулого року, але ж і зростає прожитковий мінімум. І кількість тих, хто буде потребувати, ну, повинен, по ідеї, зменшуватись, оскільки росте заробітна плата. Якщо цього не станеться, протягом року буде коригування, так і в цьому року два рази йшло коригування. Це раз 368 мільйонів, другий раз теж там 350 мільйонів гривень. В кінечному рахунку, да, заборгованість у нас буде, але ця заборгованість буде, яку потрібно гасити в січні місяці, тобто за грудень місяць.